Відбувся вихід Unreal Engine 5.3. З'явились нові інструменти в Houdini та покажемо новий високоякісний пак тканини. Вітаємо у новому випуску CG Digest. Не забувай підписуватись на канал та вмощуйся зручніше, адже ми починаємо. Вийшов браузерний інструмент для захоплення руху з відео. Ти просто береш до рук камеру, підключаєш цю систему і починаєш знімати. Перед камерою ходиш, скачеш або танцюєш. Взагалі будь-що, що тобі потрібно вивести в 3D. Система Rococo Vision фіксує рухи та зберігає їх у форматі FBX для подальшого використання у 3D-софті або ігрових ручіях. Добре працює з Blender, Maya, Unity та Unreal Engine. Систему можна безкоштовно юзати для знімання на одну камеру. Щоб знімати одночасно на декілька камер, необхідно оплатити підписку на сервіс. Adobe офіційно випускає Substance 3D Sampler 4.2. Ця софтина необхідна для перетворення зображень у 3D матеріали. Апдейт приніс дуже багато нововведень. Але основне – це вдосконалення інструменту Image to Material Tool. За словами розробників, інструмент вдосконалили штучним інтелектом. Це дало змогу покращити якість генерації та розширив спектр підтримки різноманітних матеріалів. Ще одне помітне доповнення – це новий шар Upscale. З ним можливо покращити характеристики матеріалу або зображень. При низькій роздільній здатності ця функція може підняти рівень деталізації та загалом якості. В оновлення також запхали можливість контролювати роздільну здатність кожного окремого шару. Це дозволить краще оптимізувати продуктивність. З'явився новий інструмент Houdini, яким можна відтворити сітку за допомогою Google карти. Інструмент використовує API фотореалістичних 3D-плиток Google для створення сітки реального світу з високою роздільною здатністю. Ця функція працює навіть з безкоштовною версією Houdini. Автор інструменту виклав у себе зрозумілу інструкцію з його використання. Тепер доволі просто можна відтворити будь-яке місце з реального світу у 3D. Новий інструмент на базі AI може витягти освітлення із зображень та додавати його до середовищ Unreal Engine 5. Інструменту потрібна лише одна фотографія, щоб змінити освітлення та атмосферу сцен в Unreal Engine. Revaria також може розпізнати візуальні ефекти та навіть звуковий ландшафт зображення, щоб надалі впровадити їх у 3D-середовище рушія Unreal Engine. Інструмент підтримує 4-ту та 5-ту версію рушія. Від розкішної шкіри вищого гатунку до універсальної бавовни. Все це та більше є у високоякісному паці тканин. Щоб потім не шукати, краще зараз збережи. Тому що тканина справді якісна і може пригодитись в багатьох проєктах. Розробник LushFoil Photography 7 показав нове чудове оточення. Розробкою проєкту займається фотограф Мет Ньюел. Так, він один і на проєкті є одночасно розробником та 3D-художником. Гра розробляється на рушії Unreal Engine, а оточення створені на основі реальних локацій, які фотографував сам розробник. У новій демонстрації творець показав декілька останніх рівнів гри. Зокрема, китайське рибальське село, у якому є напівзруйновані будівлі з дуже атмосферним та реалістичним дощем. Також буде рівень з французькими Альпами. Основне завдання в грі – це фотографувати. Не виходячи з дому, можеш відвідати різноманітні місця разом з камерою, щоб насолодитись пейзажами. Поки що гра на стадії розробки. Epic Games випустила оновлення Unreal Engine 5.3. Апдейт покращує уже всім відомі інструменти, а також вносить нові інструменти для анімації, моделювання та візуалізації. В новинці вдосконалили наявні інструменти на Night та Lumen. Перший інструмент тепер швидше працює із маскуванням, а Lumen завдяки апаратному трасуванню променів отримав розширені можливості, такі як підтримка декількох відскоків від відбиття та покращену продуктивність для консолей. Ще одна особливість Unreal Engine 5.3 полягає в орфографічному рендерингу. Він спеціально розроблений для візуалізації архітектурних проєктів. Основні функції рушія будуть стабільно взаємодіяти з новим орфографічним рендером. Також вагомим апдейтом є редактор скелетів. В редакторі Unreal Editor можливо безпосередньо створювати скелети. Ігрова спільнота продовжує виконувати роботу розробників, допилюючи
як Cyberpunk 2077. Ентузіаст переробив текстури гри, покращивши їх роздільну здатність та загалом деталізації, і випустив мод на Nexus Mods. Незбройним оком відчувається різниця. Найголовніше те, що модифікація не вплине на частоту кадрів в грі, якщо у тебе достатньо відеопам'яті. Якщо ж ти сумніваєшся у своїй відеокарті, то творець моду також про це попіклувався, випустивши дві версії моду. Перша версія моду покращує буквально все. Це дороги, ґрунти, горби, стіни, графіті по місту і безліч інших елементів оточення. Друга ж версія більш збалансована. Вона навіть менше важить. Любителям Night City повинно сподобатись. Пам'ятаєш нашумівшу інді-гру Stray, в якій ми граємо за котика? Так ось, по ній анонсували анімаційний фільм. Фільмом буде займатися студія Annapurn Animation. Поки ніяких деталей не розкривають, тому про сюжет взагалі нічого не відомо. Чи буде він повторювати ігровий сюжет, чи там буде власна сюжетна лінія, яка буде проходити у всесвіті Stray, невідомо. Але сам факт, що по інді-грі випускають анімаційний фільм, дуже радує. Загалом все частіше екранізовують відеоігри. Відбувся довгоочікуваний реліз Baldur's Gate 3 на PlayStation. Основною проблемою для розробників стало реалізувати керування для консолей. Загалом навіть активні користувачі PlayStation скаржаться, що грати дещо незручно. Але очевидно, що це через сам геймплей гри. А користувачам Xbox потрібно буде ще трошки зачекати. Гра вийде на Xbox в цьому році, але пізніше. Відбувся іще один довгоочікуваний реліз. Це вихід Starfield, у якого була дуже агресивна реклама. Перший великий проєкт від Bethesda за довгий час. Гру сприйняли посередньо через оптимізацію на ПК, а також постійні завантаження під час перельоту з планети на планету. Також в Starfield натрапили на різноманітні баги, що вже стало звичною справою для ігрових новинок. Реалізувати вдалося непогано ще редактор персонажа. В ньому геймери відтворили уже безліч персонажів і навіть самого Тодда Говарда. Серед них також є Волтер Вайт та Шрек. На цьому ми плавно завершуємо 6-й випуск дайджесту. Не забуваємо тицяти вподобайку та підписуватись на канал. Не прощаємось, бо іще побачимось наступного тижня.